Незваные гости из миграционной службы, нацполиции и даже СБУ. Кто и как проверяет материально-бытовые условия переселенцев? Почему общественники снова протестуют под Кабмином? Какие еще социальные улучшения ждут вынужденных мигрантов в ближайшее время? О восстановлении соцвыплат, справки ВПЛ и электронных пенсионных удостоверениях поговорим сегодня с нашими экспертами. В эфире «Всем миром». С вами Максим Суражский. Добрый вечер. Выплачивать ли пособия и пенсии переселенцам? Это теперь решают специальные комиссии после целого ряда проверок. Начнут с подтверждения фактического места проживания. Вместе с социальными инспекторами в одном из первых рейдов побывали и наши корреспонденты. В дверь квартиры, где проживают переселенцы, стучат социальные инспекторы в сопровождении полицейских. Но им никто не открывает. Проверяющие оставляют уведомления. Мы оставляем записочку. Человек должен в течение 3 дней явиться к нам в управление, чтобы мы составили акт, что он действительно проживает. По следующему в списке адресу дверь открыл хозяин квартиры. Мужчина уверяет, переселенцам жилье никогда не сдавал. И никогда не проживал. Из 5 адресов, по которым побывали проверяющие, фактическое место проживания смогла подтвердить лишь дончанка Татьяна Алексеевна. Теперь переселенка надеется, что выплаты ей восстановят. Ведь без них, признается женщина, прожить тяжело. Если дома брошено все, и животные, и все, это не очень легко, будем говорить так. После окончания рейда инспекторы составляют акты. В них описывают условия, в которых проживают переселенцы. Информацию передают на рассмотрение специальной комиссии. В ее составе чиновники, представители пенсионного фонда, соцзащиты и полицейские. Именно они принимают решение, возобновляют ли выплаты вынужденным мигрантам. Ходим по домам, проверяем не только материальное положение, но и факт проживания, безусловно. Вот. И согласно этих проверок составляется акт обследования. И потом уже на рассмотрение комиссии выносится именно положение принять, или, ну, то есть назначить или приостановить выплаты. Вычислить псевдопереселенцев помогают сотрудники СБУ и пограничники. К ним обращаются, когда вынужденно перемещенные лица не являются в соцслужбы даже после письменного уведомления. Отправляем запрос на погранслужбу. А уже погранслужба по базам, у них есть электронные базы, кто где находится, и там будем ждать ответ. Только в Покровске зарегистрировано свыше 20 тысяч переселенцев. Но на получение соцпомощи и выплат могут рассчитывать только те, кто пройдет все проверки. В каком случае комиссия имеет право лишить переселенцев соцвыплат? Можно ли оспорить это решение и обязаны ли вам вернуть деньги за период заморозки начислений? Что делать, если во время проверки вас не застали дома? Об этом поговорим с Ольгой Гвоздевой, координатором по развитию общественной организации «Донбасс-СОС». Она у нас сегодня в гостях. Добрый вечер, Ольга. Добрый вечер. Давайте по порядку, по хронологии. Откуда растут ноги у этих нововведений? 8 червня цього року були прийняті 2 нові постанови. Одна з них довгоочікувана, з якою працювала громадськість, це зміни до 509-ї. Це те, що очікували по прийняттю нового закону. Та? Те, що робить довідку безстроковою і відміняє нарешті штампи міграційно. А друга, яка не була обговорена з громадськістю, так і з експертами на місцях, управліннями соцзахисту, це от якраз та постанова, яка вводить 2 порядки. По призначенню виплат соціальних і по контролю за ними. За нашою думкою, але не тільки наше, насправді і вже і міжнародні організації про це говорять, ці 2 порядки є, по-перше, дискримінаційними, по-друге, не відповідають Конституції, міжнародним стандартам та законодавству України. Чому вони вводять альтернативні процедури? У нас внутрішньопереміщена особа, наприклад, отримує виплати за інвалідністю, а людина, будь-яка інша теж, яка отримує виплати за інвалідністю, от зараз цими процедурами для них абсолютно різні механізми перевірки отримання цієї соцвиплати. І тому ми кажемо, що це дискримінація і вимагаємо повернути до такого підходу, що всі соціальні виплати мають перевірятися як до всіх громадян по відношенню до внутрішньопереміщених осіб. Що це за ноу-хау перевірки? И кто проверяет, как проверяют, что следует за этими проверками и кто входит в комиссии? Ну, насправді, перевіряти мають, по-перше, інспектори. Соціальні інспектори, незрозуміло, чому в вашому сюжеті там були присутні ще
міліція. Та, найперші перевірки мають ходити... По незалежним від нас причинам, повірте. Просто так вони працюють. І благо, що там не було сотрудників Служби безпеки України або кого-то ще. Там може состав бути до 20 чоловік, як я полагаю. Насправді так. Ну, але зараз ходять саме інспектори, соціальні інспектори, і перевіряють факт проживання по місту реєстрації внутрішньопереміщеної особи і складають так званий акт матеріально-побутового стану. Причому, навіщо цей акт, є різні версії. Як казав пан міністр Рєва, що ми дізнаємося реальні потреби внутрішньопереміщених осіб. Як вони потім їх будуть застосовувати, невідомо. Але в самій постанові є така річ. Якщо, наприклад, людина, от справді її не було, вона протягом, їй потім дається 3 дні, потім висилається письмовий запит знову до неї з'явитися в управлінні соцзахисту. Якщо її знову не було протягом 3 днів, їй припиняють виплати. Потім, якщо вона після того вже повертається і хоче поновити виплати, їй можуть поновити або через 2, або через 6 місяців тільки. Тобто факт, вона довела факт, що вона проживає, комісія сказала, окей, це дійсно факт, але виплати ми вам дамо через 2 місяці або це через 6. Це не тільки адресну допомогу? Всі. І оцей акт, як кажуть... А виплатять ли вони ті гроші, за які не будуть... От в цьому разі, якщо вже припинено, та, якщо людина не з'явилася і припинені, то вони не повернуть. І для прийняття рішень, Ольга, скільки їм потрібно часу? От моменту, як вони не застали чоловіка вдома? Всього на цей зараз, на період, якщо ми порахуємо всі дні, там трошки більше 20 днів, від, наприклад, людина прийшла, подала заяву, що їй потрібно відновити виплати, бо багатьом вони зараз призупинені, багатьом незаконно, і до моменту вона чекає на інспектора, потім комісія засідає. Це все може відбутися протягом трошки більше 20 днів. Але по факту, що відбувається зараз, не вистачає інспекторів. От інспекторів насправді на місці дуже мало. І про це говорять представники управління соцзахисту обласних, що ми не можемо виконати повноцінно цю постанову, бо у нас просто немає людських ресурсів. А чому, про що думала, наприклад, Міністерство соцполітики, коли приймало таку постанову, де їм взяти ці ресурси? Штат треба збільшувати. За рахунок чого? Зараз самі представники управління соцзахисту говорять, що це нереалістично, і вже були випадки, нам телефонують на гарячу лінію, що людей запрошують в управління соцзахисту, і там на місці складають акт матеріально-побутових умов, тобто інспектори вже не виходять. Тобто ми маємо по факту порушення постанови, а якщо інспектори запрошують до себе, та, і, можливо, будуть пропозиції переселенцям. Та? Ми можемо вам складати такий акт, який ви захочете. Насправді ця постанова... Корупційна составляюча вже тут з'являється. Точно так же механізм управління вернули в ручне управління. На жаль, так. Що можуть собі дозволити, прийдя домой перевіряючі? Полізти в холодильник или відкрити шкафчик там, з лишніми речами? Где границы допустимого? Немає, досі немає затверджених методичних рекомендацій. Це документ, який би регулював цей процес. І все виходить на особисту якість, особисті якісь чинники, і що людина, як інспектор, буде себе поводити. У нас вже є відгуки від людей, коли справді людина приходила, дуже чемно себе поводилась, просто питала про наявність якихось матеріальних ресурсів і якихось потреб, і це відбувалося за 15 хвилин. А буває, що бувають інші випадки. І коли це не врегульовано, зараз це не врегульовано, то це знову ж таки можуть призвести до того, до якихось порушень на місцях. А окремо це про те, що ви говорили про робочі групи.
з представників Служби безпеки, Нацполіції, інших державних органів, але, звичайно, інспектор теж має бути. Там, знову ж таки, складаються ці акти. Такі робочі групи не повинні ходити до всіх, вони мають ходити до тих, до яких є питання, так звані. Якщо, от, наприклад, зараз говорилося в сюжеті, що управління соцзахисту посилає запиту до прикордонної служби, прикордонна служба повідомляє, що таких-то осіб, у них є інформація, чи вони не проживають на підконтрольній території, то до них виходять якраз оці робочі групи. А хто ще становиться підозрілим переселенцем, так скажемо? Ну, це саме по факту, ну, насправді немає такого по законодавству, це не є порушенням. По законодавству дійсно ні, а для перевіряючих, що є фактом? Знову ж таки, я можу говорити через те, що говориться, та, і через те, які нормативні акти є. Та. Ну, робочі групи поки не ходили. У нас немає поки такої інформації, що приходили СБУшники чи Нацполіція саме в складі перевіряючих. Але ходити вони можуть тільки, якщо є інформація, що людина не проживає постійно. Тобто постійно це більше 60 днів, вона не перебуває по факту, по місту фактично вказано проживання на підконтрольній території. Соответственно, з дня прийняття 60 днів ще не пройшли, поэтому эти комиссии ходить не. Ну, ми видели в сюжеті то, що з сотрудниками МВД, несколько работников УТСЗН Покровска все-таки навестили, ну, как минимум 5 адресов. Да. Уявіть собі, сусіди, да, відкривають двері і бачать, що до їх сусіда переселенця прийшла міліція. Називаємо це міліція. Пока. Ну, які будуть думки у людей? Насправді це просто перевірка факту проживання. Але ми створюємо такий, знаєте, ну, з лютого місяця ми створили, що у нас 500 000 людей, навіть більше громадян, це шахраї. А тепер ми до них запрошуємо міліцію і СБУшників. Ну, тут без коментарів просто. Тих, кого не перевіряють або не перевірили, вони отримують виплати або їм приостанавливають? Насправді зараз перевіряють перш за все тих, кому призупинені були виплати. Є насправді люди, у яких довідка дійсна і виплати йдуть. Але призупинки були через списки СБУ, через штампи, так, коли люди поновлювали. Перевіряють насправді їх зараз найперше. Люди мають прийти і подати заяву в управління соцзахисту на поновлення виплат. І як зараз цим справляються управління на місцях? Вже є багатьох практика видавати талончики. Тобто людина приходить, є черга, їй пропонують. Записуйтесь в чергу, ми вам даємо талончик, ви прийдете на певний день, певний час, потім без черги тільки подати заяву. І, увага, в Краматорську є такі талончики на вересень, на жовтень місяць. Це вже сьогоднішнього дня? Так, це вже, ну, це буквально минулого тижня. Бердянську нам надіслали теж переселенка талончик такий на листопад. Тобто, от у вас немає виплат, в тому числі і пенсії. Щоб їх отримати, вам треба перш за все прийти з заявою. З заявою ви прийдете тільки в листопаді, а потім вам ще щонайменше місяць чекати всіх цих перевірок. Півтори тижні на само заявлення і обробку його, і потім до півтора, да, а то й двох ще місяців до, собственно, начислення денег. Залежно від того, скільки інспектор встигне до вас прийти, скільки йому там треба перевіряти людей. І як в цьому випадку діяти, коли в сутки по 130, по 140 чоловік в один собес очереди, і вони не успівають, при тому, що там, я знаю, существует две очереди. Одна по записи, вторая не по записи, живая очередь. Что делать людям? А є ситуація, коли чергу продають. Це теж ще один, дякуючи нашому уряду, ми створили ще один чинник, не знаю, заробляння і на наших громадянах. Чергу формують і чергу продають. Це теж є. Ми говоримо про те, що в цій ситуації треба виходити жорстко. Ми подаємо до суду на цю постанову. І ми радимо всім громадянам активізуватися, і хто може, теж подавати до суду. Ми насправді зараз збираємо тих людей активних, які згодні разом з нами
подати до суду, які є отримачем соціальних виплат, різних виплат. І вони можуть, наприклад, подзвонити на нашу гарячу лінію 0800 309 110, зв'язатися з нашим юристом, сказати, що вони готові. Ми можемо їх проконсультувати, в тому числі незалежно від того, де вони знаходяться, порадити навіть юристам на місці, бо багато громадських організацій працюють по всій Україні. І ми радимо, ну, людей не залишати це просто так, боротися за свої права, бо ця постанова насправді, її можна справді оскаржити в суді, бо стаття 46 Конституції України говорить, що пенсія – це є власність громадянина. Постанова говорить про те, що комісія за рішенням може, ну, може прийняти рішення скасувати пенсію. Ольга, ну отмена постановления 365 может занять до полугода, правильно я понимаю? А, ну, разные сроки могут быть, звичайно. Методы какие? Вы будете собирать одно общее исковое заявление или по каждому случаю отдельно? Мы будем, мабуть, діяти и так, в зависимости от того, сколько людей згодні подаватись. Я знаю, что много громадських организаций будут подавати за разными методами. К вам сколько уже обратились по этому поводу? От нам близько десятка, які готові. Та, а взагалі по цій проблемі, ну, дуже багато людей звертаються, а близько десятка ті, які готові подавати вже до суду. Сейчас мы как раз и перейдем к обсуждению тех активных действий, к которым перешли уже общественники. Гройсман, открой глаза на проблемы переселенцев. Так называлась акция, которую сегодня общественники провели под кабинетом министров Украины. В ходе митинга активисты презентовали свой альтернативный отчет о 100 днях работы правительства в сфере внутренне перемещенных лиц. Также правозащитники издали книгу, содержащую 100 реальных историй вынужденных переселенцев, пострадавших от дискриминационной политики государства. Давайте послушаем мнение участников. За последние полгода мы заметили, что проблема внутренне перемещенных лиц совсем не является приоритетом для нашего правительства. Такое ощущение, что члены правительства вообще не замечают проблемы 1 800 000 своих граждан, которые вот тут практически каждый месяц приходят даже уже под кабинно-публичные акции, не замечают очередей в управлениях труда и соцзащиты, не замечают талончиков, которые выдают работники и социальные инспекторы для того, чтобы люди могли возобновить свои социальные выплаты. Мы, видя отчет правительства за 100 дней, в котором было написано, что возобновлены выплаты внутренне перемещенных лиц, видя эту реальность правительства и видя наши очереди под волонтерскими центрами, очереди людей под управлениями труда и соцзащиты, поняли, что, наверное, правительству нужно подарить очки или увеличительное стекло, и мы сделали импровизацию офтальмологического кабинета, где написано, что надо открыть глаза на проблемы внутренне перемещенных лиц. Я вас дуже прошу не перешкоджати, а допомагати управлінням виконувати їх завдання. Сьогодні дуже багато питань, які можна на місцях вирішувати, знову ж таки, завдяки вашим зусиллям. Тобто є люди, які ви можете підказати, кого в першу чергу необхідно сьогодні забезпечити цими соціальними виплатами і акцентувати увагу управління соціального захисту на спрощеному процесі таких перевірок. Я хочу напомнити, що те, що стосується відміток житті в управліннях соцзащити, це була ініціатива Міністерства соціальної політики. Це було указання зверху, і зараз Міністерство соціальної політики доблесно исправляє собственні ошибки ціною жизни людей. Выплаты были отменены поголовно до выяснения обстоятельств. Очереди на восстановление справок по сентябрь месяц, по конец у людей на руках талончики, потому что не справляется соцзащита. Это раз. Сколько времени людям жить без выплат и на что им жить? Ольга, вот сегодня прошел очередной митинг, спровоцированный работой нового правительства. Главные месседжи его, настроение людей и кто участвовал в нем? Ну, насправді, чим була визвана, да, ця акція, акція презентації альтернативного звіту, тому що ми були здивовані тою нахабністю, яка була в презентації офіційного звіту уряду. Один зі слайдів був присвячений внутрішньопереміщеним особам, і там говорилося про те, що соціальні виплати внутрішньопереміщеним особам відновлено, порядки по призначенню і контролю за соціальними виплатами удосконалено.
насправді не відновили більшості переселенців ще досі соціальні виплати. І це удосконалення по факту є просто порушення прав людини. Ми не могли мовчати, тому ми просто зібрали справді ті історії, які з'являються у нас на наших гарячих лініях. Люди, які нам дзвонять, пишуть в різні громадські організації, що відбувається насправді. І брали участь, це не було масовий мітинг, ми не мали такої мети, але ми запросили внутрішньо переміщених осіб, які, власне, надали ці історії, і вони розповіли, що відбувається насправді. Ми принесли великі окуляри з метою передати їх пану Гройсману, щоб він все ж таки побачив, що відбувається в реальності, бо він на засіданні уряду, де розглядалося це питання, сказав таку річ, що потрібно припинити знущатися над переселенцями. І він говорить кожному чиновнику на місцях, щоб не було цих знущань. Але що відбувається? Механізми знущання вигадують зараз Кабінет міністрів, а чиновники на місцях не мають іншого вибору, як тільки їх імплементувати. І в результаті так, дійсно, людина, конкретна людина-переселенець стикається з чиновниками, конкретними інспекторами, та? І між ними можуть виникати конфлікти. Але не вони винні, бо вони виконують те, що прийняв Кабмін. Якщо пан Гройсман все ж таки ратує за права людини і за ситуацію з переселенцями, то він має зрозуміти, що він прийняв і що його усного доручення доопрацювати механізми з громадськістю не було. У нас зараз фактично є така профанація роботи Мінсоцполітики з громадськістю. У нас справді створена робоча група, але там на всі наші пропозиції, на всю інформацію з місця подій, Мінсоц каже, що ми не будемо приймати ці пропозиції, ну, все буде добре. Ми навіть запрошували представників управлінь соцзахисту на цю робочу групу на питання, де нам взяти штат, щоб реалізувати. Мінсоц каже, ну, запросіть ЖЕК, представників ЖЕКу, ну, запросіть представників інших соцслужб, ну, у них є своя робота. Кто-то сегодня к вам вышел, к вам, к митингующим из представителей Кабмина? Да, насправді, знову ж, такий сюрприз. До нас вийшов заступник міністра соцполітики Віталій Мущинін. Власне, ця людина якраз і головує в робочій групі часто, і ми з ним спілкуємося давно, але ми нічого нового не... Ні. На жаль, ні. І це просто, знаєте, як діалог двох глухих. Ну, просто ми тому і нашу акцію зараз виносимо на рівень прем'єр-міністра. Бо на рівні Міністерства соцполітики, на жаль, роботи саме співпраці не йде. Що варто тут теж зазначити, що у нас є ще одне нове міністерство. Міністерство з питань тимчасово окупованих територій та ВПО, внутрішньопереміщених осіб. 100 днів його роботи. Чим воно запам'яталось? Ну, от запам'яталося воно тільки готовністю до діалогу з громадськістю. Наприклад, коли ми побачили цю постанову, ми перш за все прийшли до них. І ми обговорювали з ними альтернативний наш варіант, що потрібно, яку постанову треба прийняти, щоб не допустити дискримінації на місцях і справді відновити виплати. Вони почули наші пропозиції, вони підтримали нашу постанову, але ніхто їх не послухав. Їх навіть зараз не залучають, як я розумію, в процеси розробки цих постанов. Їх насправді не одразу включили в цю робочу групу. І пан міністр соцполітики взагалі спочатку не розумів, а чого їх мають включати. Я тоді не розумію, навіщо нам це міністерство, якщо воно не може мати вплив на формування політики по відношенню до переселенців. Тобто відкритості ніякої не додавилось. І ви не можете знати, що дні грядущі нам підготовили від цього міністерства і що чекає переселенців в ближайші місяці? Ну, відкритість від них є, але у них, наприклад, тільки нещодавно затвердили їм бюджет, та вони тільки зараз будуть. Так було і з агентством по восстановленню Донбасу, по-моєму, год. Вони покупали стулья і парти, вот, а потім стали вдруг другим міністерством. Скажіть, пожалуйста, Ольга, вот та книга, которую вы собрали, и вы передали ее Гройсману?
Да, мы передали, пришел представник Кабмину, и да, мы передали. Очки отказались брать, книгу взяли. В этой книге сто историй. Вот вы могли бы одну или, может быть, даже не одну рассказать, так, чтобы это было понятно зрителю, с чем сталкиваются люди? Ну, одна из историй, когда людина выехала. Людина зареєструвалася спочатку, виїхала в Одесу, а потім виїхала до Києва. І вона, коли поїхала до Києва, щоб воз'єднатися з родиною, бо частина жила в Києві, а вона жила в Одесі, їй треба було, вона потрапила в той момент, у цих місяців, коли потрібен штамп міграційної служби. Вона переїхала в Київ, звичайно, їй довідку там відмінили, тут довідку нову не зробили, тому що потрібен штамп, і в результаті вона декілька місяців не отримала свою пенсію, саме пенсію. А от за неї ходила дочка по управлінням соцзахисту, тому що це жіночка пенсійного віку, через такі, от, знаєте, переживання у неї навіть погіршився стан здоров'я. Весь цей час вони не отримали її пенсію. Зараз вони досі, їм не відновлені соціальні виплати, вони чекають. Та? І в результаті, знаєте, коли людина справді патріотичного толку і знає, що вона вже не повернеться до свого рідного, наприклад, Луганська, як ця людина, вона хоче жити тут і продовжувати своє життя нормальне, але бачить, як з нею поводяться державні органи і який висновок їй з цього робити. Якщо вони, у цієї, наприклад, людини є підтримка в доньці, у деяких немає. Деяким просто приймають рішення повертатися назад, чи повертатися до своїх родичів туди, де вони можуть прожити без пенсії. Але здебільшого це якраз непідконтрольна територія, на жаль. Ви сказали, що міжнародники відреагували адекватно цьому, цій дискримінації, постановленню 365-му. Скажіть, хто і що конкретно говорили? Ну, наприклад, було засідання Комітету Верховної Ради з прав людини, де це питання також обговорювалось в рамках звіту уряду по постанові Верховної Ради рекомендації парламентських слухань. Там були також представники міжнародних організацій, в тому числі представник Ради Європи, який сказав, що ця постанова є дискримінаційною. Ми бачимо в ній дискримінаційні моменти. В тому числі минулого тижня був форум в Дніпропетровську за якраз під організацією під егідою Ради Європи, де теж говорилося про цю постанову. До речі, такий високий форум, де він був організований і Радою Європи, і Дніпропетровською обласною адміністрацією. Там був заступник нового міністра Мінвпо пан Тука, але від Міністерства соціальної політики, які зараз більше формують на часі наразі в політику по внутрішньопереміщеним особам, там був єдиний спеціаліст, який, можна сказати, віддувався за всіх. Причому це був навіть не рівень голови департаменту. Та? І виходить, Міністерство соцполітики не хоче розмовляти не тільки з громадськістю, а навіть з міжнародними організаціями зараз. І там говорилося про те, що постанова є дискримінаційною, і лунали пропозиції, в тому числі від нас, про повністю її відміну цієї постанови. Вот у меня последний к вам вопрос, и давайте еще раз акцентируем на этом внимание. Какие вы предлагаете формы борьбы за свои права и общественникам, и переселенцам, и, скажем, незаконно лишенных своих прав людей? Ми хочемо сказати, по-перше, що додаткові документи, що подекуди зараз з'являються, що людей вимагають приносити документи від господарів квартири чи якісь свідчення від сусідів, це досі є незаконним. На нашому сайті і інших громадських організацій є шаблони звернень, шаблони скарг, які люди можуть використовувати і заповнювати. Ми рекомендуємо всім спілкуватися з чиновниками тільки письмово.
і писати і скарги, якщо мають місце порушення, і інфозапити, якщо їм не видають щось. Та? І плюс використовувати механізм урядової гарячої лінії і дзвонити так само громадським організаціям, повідомляти про порушення. Повторю, наша гаряча лінія 0800-309-110. І, звичайно ж, дуже просимо всіх подавати до суду. Зараз це один зі шляхів боротьби, насправді, з цією проблемою. Спасибо большое, будем держаться вместе. Дякую. О проверках переселенцев, восстановлении соцвыплат и протестах общественников говорили с Ольгой Гвоздевой, координатором по развитию общественной организации «Донбасс-СОС». Социальной помощи и пенсии лишились более 300 переселенцев, проживающих в Покровске. Новосозданные комиссии не смогли их найти по месту регистрации. Мои коллеги выясняли, сумеют ли теперь жители Донбасса восстановить выплату соцпособий. Дончанина Владимира Семеновича соцслужбы лишили всех выплат – и переселенческих, и пенсии. Из-за того, говорит мужчина, что во время проверки фактического места проживания инспекторы не застали его дома. Пенсионер навещал в Донецке дочь и супругу, которая полностью потеряла зрение. У нее сахарный диабет. И она не в состоянии здесь проживать где-то. Она так осталась там. И мне вот приходится туда-сюда переезжать много раз. Для того, чтобы и там проведывать, и сюда нужно, и там дом оставил нужно. А тут еще вот говорят, вот придем, а вас нет, мы вам пенсию не даем. Ну как это так? Что, мне из дома не выходить, что ли? Социальные работники уверяют, восстановить выплаты пенсионер может, но для этого он должен подтвердить свое отсутствие официальным документом. То ли человек был в больнице, значит, справочка, то ли проездные документы, которые могут подтвердить, что человек находился по своим делам. Этот факт учитывается при решении вопроса о назначении социальных выплат. Нина Тимофеевна и ее 90-летний супруг – ветераны войны. Пенсию не получают уже почти 5 месяцев. Переселенцы из Снежного смогли добиться возобновления выплат, но их начислить старикам пообещали не раньше августа. И пока сейчас не перерыв, будем без пенсии. Детки нас кормят пока. Вот это деткой страшно. Мир хочется, чтобы на старость лет, чтобы ты мирно жил. Из 1000 переселенцев, которых проверили соцработники Покровска, выплат лишили 309 человек. Они, как уверены инспекторы, на подконтрольной Украине территории не проживают. За неполный месяц нами проверено уже почти 2000 переселенцев. Где-то третья часть не проживают. И этот факт могут подтвердить и соседи, и владельцы дома. Павел пенсию не может получить из-за огромных очередей в Покровском управлении труда и соцзащиты. Пенсионер пытается переоформить справку переселенца. Вчера было 120 человек, мы не прошли. По закону Украины мне обязаны, где бы я ни жил, платить пенсию. Хоть в Канаде, хоть в Америке, в Германии. Почему я в собственной стране не имею права получить пенсию? Охота на псевдопереселенцев в Покровске продолжается. Сотрудникам СБУ, правоохранителям и соцслужбам предстоит проверить реальное место проживания еще более 20 тысяч человек. О необходимости менять справку переселенца, а также об электронных пенсионных удостоверениях говорим далее. У нас в студии правовой аналитик благотворительного фонда «Право на защиту» Алена Виноградова. Алена, добрый вечер. Витаю. Расскажите, пожалуйста, доступно нюансы постановления 509, касающиеся статуса переселенца и справки переселенца. 8 червня наш уряд вніс зміни до 509 постанови і дещо змінив процедуру отримання довідки або її відновлення. Як ми пам'ятаємо, 13 січня цього року були внесені дуже суттєві зміни в закон про забезпечення прав внутрішньопереміщених осіб. І саме 13 січня всі довідки вважаються безстроковими. Тобто цей термін 6 місяців, на який раніше їх видавали, він вже більше, ці положення вже більше не дійсні. І відповідно, 8 червня Кабмін нарешті привів свої акти у відповідність до закону. І тепер процедура отримання довідок виглядає таким чином. Якщо довідка була чинна на момент, до моменту набрання чинності законом, тобто до 13 січня, навіть якщо вона була строковою, вона тепер, відтепер є безстроковою і вона продовжує бути чинною. Якщо довідка була видана після 13 січня
І на момент набрання чинності цими змінами 8 червня вона залишалась чинною, навіть якщо в ній не було ніякого штампу, ні міграційної служби, ні сільради, і вона так само залишається чинною. А єдине виключення становлять дві категорії довідок. Це довідки, які були скасовані згідно з процедурою, яка передбачена в самому законі. Тобто по конкретному випадку щодо особи розпочиналась процедура скасування, особі надсилалось рішення про скасування довідки, вона його могла оскаржити і так далі. І друга категорія довідок – це довідки, в яких в якості адреси місця проживання переселенця була вказана адреса або управління судзахисту, або міграційної служби, або якась адреса, яка не існує. І що робити людям, у яких дійсно адреса собєсів стояли в цій печаті? Таким особам необхідно до 20 липня, тобто до сьогодні, переоформити свою довідку. Їм необхідно з'явитись в управління соцзахисту за місцем їх проживання і повідомити реальну адресу, за якою вони проживають. Далі управління соцзахисту вилучає цю стару довідку і на її заміну видає нову довідку, в якій вже вказана дійсна реальна адреса проживання внутрішньопереміщеної особи. Якщо люди не встигли, переселенці не встигли до 20 липня, до сьогодні, переоформити такі свої довідки, їх довідки, у разі, якщо вказана адреса або соцзахисту, або міграційної служби, вони тепер вважаються недійсними. Тобто завтра такі довідки вже недійсні. Ну, є якась лазейка, вроде як подати документи, що мені там прийшлось пересечь лінію розграничення, тому що там родственник или там имущество или что-то под угрозой было, и я не мог физически явиться в эти сроки. То есть каким-то образом, ну, защитить своё право на этот статус. Справді, там є виключення, проте, знову ж таки, виключення, воно передбачає процедуру подачі переміщеної особи документів, які би підтверджували, що вона з об'єктивних причин до 20 липня не встигає це все зробити, і тоді на розсуд органу соцзахисту їй можуть бути продовжені ці терміни. Але, ну, якщо сьогодні вже особа не встигла це все зробити, то навряд чи ці виключення їй допоможуть. Бо це так само передбачає процедуру подачі документів і спілкування з ОТСЗНом. Тобто, фактично, якщо людина не встигне от сьогодні ще переоформити, їй просто доведеться заново піти і отримати нову довідку без переоформлення. Але, по суті, згідно з законом і згідно з порядком, процедура отримання нової довідки, вона не повинна бути складною. Просто заново особа пише заяву, заповнює всі документи, надає копію документів, що підтверджують її особу, тобто паспорта чи інших документів, і в цей же самий день отримує нову довідку, яка вже в графі адреси місця проживання містить відповідну адресу, за якою особа дійсно фактично мешкає, і на такій довідці вже не потрібно ставити ніяких штампів, ані міграційної служби, ані штампів із сільради, чи міськради, чи будь-яких. По закону там не буде конфлікту, що, ну, це як от справка о нелишении прав водительских, например, да, то есть нужно получить документ, что тебя не лишали прав. Вот так вот и здесь. Что нужно будет подавать переселенцу, чтобы ему не продлили, а открыли новую справку, хотя он уже имел статус? Відповідно, нову заяву подати, пред'явити паспорт. Навіть в тому ж собесі, в якому він і був прежде зареєстрований. Так, пред'явити, якщо він там проживає, ну, дійсно за цією адресою, пред'явити паспорт, і, ну, в принципі, цього достатньо буде. В яких случаях переоформлення необхідно зробити? Переоформлення у випадку, якщо в довідці вказана адреса органу якогось державної влади, чи адреса, яка не існує, чи адреса, за якою знаходиться якась юридична особа. Тобто, ну, ті адреси, за якими людина чисто фізично, об'єктивно не може постійно проживати. У нас були такі випадки, коли на початку переміщення, коли були ці масові хвилі переміщення, люди дійсно не могли ніде селитись, були якісь відкриті тимчасові пункти проживання, ну, буквально в ангарах таких великих. І люди там отримували довідки, і далі їх продовжували за цією ж адресою. Ну, от в таких тепер місцях не можна вставати на облік як переселенці, тому от людям, у яких є дійсно такі довідки, ще залишились з тих часів, їм обов'язково їх треба буде переоформити. Оскільки зараз вже є
нові порядки контролю за соціальними виплатами переміщеним особами. І якщо людина отримує соціальну виплату, до неї будуть приходити перевірки відповідно до адреси, за якими знаходяться юридичні особи. Перевірка прийде і побачить, що людини немає, і є ризик того, що її просто зупинять соціальні виплати. Тому ми, наші офіси, наші юристи, які працюють в регіонах, вони наполегливо рекомендують людям переоформлювати такі довідки у разі, якщо вони у них є. Якщо довідка була чинною, на момент 13 січня, чи видана після 13 січня, на момент 8 червня вона була чинною, такі довідки є, досі продовжують бути чинними. Управління соцзахисту їх приймають. Наші моніторингові команди нам звітують, що дійсно з цим немає проблем. Є поодинокі випадки на місцях, коли якісь управління соцзахисту в районах чомусь вирішують зобов'язувати людей переоформлювати довідки, якісь додаткові документи давати. Проте, якщо людина до нас звертається, наші юристи з нею разом можуть прийти до управління соцзахисту і, в принципі, в правовому полі переконати співробітників управління соцзахисту з посиланням на конкретні норми і постанови, і закону, і роз'яснення Мінсоцполітики, що якщо довідка чинна, то людині не потрібно додатково якісь бюрократичні процедури проходити. Алена, скажите, вот постановление номер 509, оно вносит какие-либо изменения, касающиеся несовершеннолетних людей? Так, несовершеннолетних переселенцев? Да, воно, ці зміни провели постанову відповідності законом, і тепер кожна малолітня або неповнолітня особа має право отримати окрему довідку внутрішньопереміщеної особи. Ну, власне, кожна дитина має право на свою власну довідку. Такі довідки видаються за заявами батьків або законних представників, або інших осіб, які мають право представляти інтереси дитини. І в такому випадку, якщо дитина вперше отримає таку довідку, якщо в неї не було і ні у неї не було, ні вона не була внесена до довідки батьків, то просто отримується довідка і на цьому все. Якщо ж дитина була внесена перед цим до довідки своїх батьків, це така процедура діяла раніше, коли дітям не видавали окремих довідок, то дитині видається довідка, і той з батьків, у довідці якого була інформація про дитину, так само має отримати нову довідку, в якій вже не зазначена інформація про дитину. При цьому в дитячій довідці, ну вона нічим не відрізняється, просто умовно говорю, а в дитячу довідку не вноситься інформація про батьків чи інших. Це виключно при присутності ребенка в собесах? Так. Делається, або можна родителям автономно? Якщо дитина малолітня, то батьки просто йдуть і отримують на дитину довідку. От. Відповідно, свідоцтво про народження має бути, документи батьків, ідентифікаційні коди і так далі. Алена, от давайте поговоримо зараз об електронних пенсійних удостовереннях для пенсіонерів Донбасу, вынужденных мігрантів. Что, на каком этапе сейчас этот вопрос решается? Потому что обещали сначала 1 июля всем заменить. Вот, 1 июля сейчас меняется на 1 августа. Количество желающих и отвечает ли этому количеству возможности Ощадбанка и возможности Министерства финансов? Відповідні зміни були внесені до, знову ж таки, постанов уряду ще в березні цього року. І вони містили три дати. Перша – це 1 травня, друга дата – 1 липня, і третя дата – це 1 серпня. Я зараз детально розкажу, що це за дати. А там, насправді, все дуже легко. Оцей конфуз стався через те, що деякі представники посадові особи досить високого рівня, вони просто в деяких своїх інтерв'ю достатньо некоректно трактували ці дати і що, коли переселенці мають робити. Так от, з 1 травня всі переселенці, які встають на облік вперше, вони одразу відкривають рахунки тільки в Ощадбанку. Тобто ці зміни не стосувались переселенців, які вже мали довідки. 1 липня – це дата, до якої всі переселенці без виключення переводяться на обслуговування в Ощадбанк. Це не стосується лише пенсій, це стосується буквально всіх соціальних виплат. Тобто, якщо внутрішньо переміщена особа отримує будь-яку соціальну виплату, вона має відкрити рахунок в Ощадбанку.
Це не електронне пенсійне посвідчення, це просто рахунок в Ощадбанку. І тільки на цей рахунок органи соціального захисту можуть перераховувати їй ті чи інші кошти з державного бюджету в якості соціальної допомоги чи пенсії, чи будь-чого. В качестві ремарки, скажіть, да. Ви як юрист, наскільки це законно, що одним право вибору, плюралізм, вибирай банк, який хочеш, другим людям от тільки так і ніяк інакше? Ну, для нас, як для правозахисної організації, все очевидно. Ну, ми вважаємо, що це дискримінаційна постанова. Не може бути такого, що одна якась група осіб виключно на підставі критерію переміщення свого, да, вимушеного, вона позбавлена права вибору, в той час, як всі інші громадяни України, які згідно з Конституцією користуються всіма тими самими правами, що й переселенці, вони мають більший вибір у виборі контрагенту, да, у виборі банку, в якому вони обслуговуються. І це, в принципі, те, про що ми завжди говоримо у всіх комунікаціях із парламентом, із урядом, що подібні речі в нашій країні не повинні бути. Бо сьогодні це стосується переселенців, завтра це стосується якоїсь іншої категорії населення. Арина, вот с 1 июля обслуживаются эти счета переселенцев, да. Будь это там помощь одинокой матери или пенсия по возрасту, все в Ощадбанке. Что дальше, какие дальше действия нужно, необходимо предпринять действия переселенцам, чтобы оформить там счет или оформить это электронное удостоверение? Как действовать? І я зараз просто ще хочу закінчити про 1 серпня. Що таке 1 серпня? Це дата, з якої починають оформлюватися ті самі електронні посвідчення, електронні пенсійні посвідчення. Тобто, тут є така різниця. З 1 липня можливість обслуговування тільки в Ощадбанку. Якщо людина не перевелась в Ощадбанк, то їй зупиняються соціальні виплати, поки вона не відкриє рахунок в Ощадбанку. А 1 серпня – це дата початку, да? Тобто зупинень пенсій ніяких не буде. Це дата початку процесу обміну пенсійних посвідчень на електронні пенсійні посвідчення. До речі, ще немає чіткого порядку, як це все буде відбуватись на практиці, ну, тобто не відпрацьована чітко схема. А зараз лише починається вона відпрацьовуватись, і з 1 січня пенсіонери зможуть отримувати ці електронні посвідчення. Що і для цього треба зробити? Перше – прийти до управління пенсійного фонду за місцем проживання, за місцем отримання довідки. І написати заяву про бажання отримати електронне пенсійне посвідчення. Після того, як людина написала заяву, вона має пред'явити співробітнику пенсійного фонду паспорт, ідентифікаційний номер або податковий номер. І відповідні документи, які стосуються оформлення пенсійної справи. Це перелік документів, він відрізняється від, ну, в залежності від конкретного випадку. В залежності від того, яка це пенсія, на якому етапі, чи перше призначення, чи продовження виплати пенсії, так далі, тому подібне. Чи є вже відкрита пенсійна справа, чи її ще немає. А після цього людина очікує місяць. Через місяць вона повинна прийти у відділення Ощадбанку, яке вона вказала в заяві, який віддала місяць перед цим в управління пенсійного фонду. І Ощадбанк перевіряє, знову ж таки, її паспорт. Ну, тобто людина приходить в відділення Ощадбанку з паспортом, знову ж таки, з ідентифікаційним кодом і з чинною довідкою про взяття на облік внутрішньопереміщеної особи. Після того, як Ощадбанк це все перевіряє, він пропонує собі укласти договір на обслуговування в Ощадбанку, в якому прописуються умови обслуговування цього електронного пенсійного посвідчення. Людина підписує договір, їй видається електронне пенсійне посвідчення, яке, в принципі, має вигляд звичайної банківської картки посиленого захисту. І співробітники Ощадбанку мають допомогти особі активувати цю картку в відділенні Ощадбанку, там в касі або в терміналі. Ну, я думаю, що працівники Ощадбанку вже допоможуть пенсіонеру. І от з моменту активації таке пенсійне посвідчення є чинним. Есть еще механизм разработан, механизм идентификации, то есть проверки пенсионера, а также пакет «Восточный». Так. Который можно было бы назвать просто «Едьте домой», иначе. Что вам об этом известно?
Процедура ідентифікації. Перший рік після активації цього електронного пенсійного посвідчення людина має два рази, тобто кожні півроку, прийти в це ж відділення Ощадбанку, знову з паспортом, з чинною довідкою і показати себе, що ось я така є. А оскільки така картка пенсійне посвідчення є чинним, ведеться на 3 роки, то другий і третій рік людина приходить лише раз на рік. Тобто фактично 4 рази протягом строку дії цього електронного пенсійного посвідчення особа має прийти в відділення, яке видало цю картку, і сказати, що от я є, з паспортом, з кодом і з довідкою. А, ну, в принципі, як це відбувається, просто людина приходить, показує себе, і, в принципі, як і, звичайно, має бути ідентифікація клієнта в будь-якому банку, фізична ідентифікація. А щодо тарифу «Східний», він почав діяти з 20 червня, проте Ощадбанк, мабуть, що він зрозумів свою якусь стратегічну помилку, він перейменував цей тариф, зараз він називається «Єдина країна». Цей тариф починає діяти... Я вчора був на сайті у них і скачав PDF-файл, в якому були умови розписані. Він до сих пор там називається «Східний». Да. Сьогодні, мабуть, поміняли. Но результат є. Да. І з 19 липня тариф називається «Єдина країна». От будемо надіятися, я буду вже прощатися зі зрителем, будемо надіятися, що вовремя будуть думати, а потім робити. Спасибо вам большое за правову консультацію. О справке переселенца и электронном пенсионном удостоверении говорили с правовым аналитиком благотворительного фонда «Право на защиту» Аленой Виноградовой. На этом вся информация. Встретимся, как всегда, через неделю ровно в 18:20. В студии работал Максим Суражский. Берегите себя и близких.